Перший чемпіонат України з довгих нардів пройде 14-15 вересня у центрі Ужгорода на площі Шандора Петефі. Змагання відбудуться у рамках святкування Днів міста. Є формат американський, це короткі нарди, і формат європейський, східний, азіатський, африканський, тобто старого континента, це довгі нарди. Змінити нормальне обличчя нард, показати для всіх, тому що в Радянському Союзі гра, яка завжди мала в конкурентах шахмати, да, завжди ворогувала, що краще, нарди чи шахмати, що більш інтелектуальніше. Однозначно світ визнає, що нарди більш старіша гра, просто вона легше конструюється, її можна на землі грати. Аби вивести нарди на національний рівень, спочатку провели в Ужгороді у травні перший закарпатський турнір «Аль-Ідрісі». За перше місце змагалися 42 гравці, серед яких представники з Ужгорода, Мукачева, Хуста, Воловця тощо. Варто додати, до п'ятірки кращих гравців увійшла жінка. Були й проблеми – нестача сертифікованих суддів. Я не професіональний суддя, а просто любитель ігри в нарди. И мне доверили посудить. Ну, благодаря тому, что была организация на должном уровне, особых эксцессов в плане судейства не возникало никаких. Опыт у вас уже есть. И как было сказано выше, есть проблема судейства профессионального. Так что мы готовы развиваться, идти вперед и получать профессиональные навыки. Наразі ситуацію виправили і готові до проведення відкритого всеукраїнського чемпіонату. Триває реєстрація нардистів. Півсотні гравців вже виявили бажання позмагатися за першість. Переможець отримає 25 тисяч гривень, срібний призер – 15 тисяч, а за бронзу дадуть 10 тисяч гривень. Київ, Одеса, Рівне, Полтава. З різних міст України люди, які так само будуть змагатися у нас в Ужгороді, і є нагода, щоб вони побачили наше місце, побачили нашу гостеприимність і побачили, що це все робиться не тільки заради Ужгорода, а заради України, щоб ми мали змогу змагатися в європейських кубках, світових кубках, не як особистість, а як країна. 14 вересня відбудуться відбіркові ігри, а 15-го – фінальні. Організатори чемпіонату – Всеукраїнська федерація нард та Федерація нард Закарпаття. Змагання пройдуть за підтримки готельно-ресторанного комплексу «Кілікія», Союзу вірмен України та Товариства вірманської культури Закарпаття «Арарат». У планах – міжнародний турнір.